Уряд готовий до проведення системної пенсійної реформи. Для цього спільно з президентом і Верховною Радою урядовці ухвалюють план робіт. І вже з 1 жовтня 2017 року пенсії будуть переглянуті для 9 мільйонів пенсіонерів. Про це заявив на засіданні уряду Володимир Гройсман. Пропозиція по реформі, яку ми сьогодні презентуємо і переконані у тому, що буде прийнята, вона є однією з наймасштабніших реформ, яка була взагалі в історії країни. За результат пенсійної реформи я особисто, як прем'єр-міністр країни, готовий нести всю повноту відповідальність. В жовтні ми проведемо нарахування по новій системі, а в саму реформу будуть закладені механізми, які дозволять робити це оновлення системи автоматично і в 18-му, і в 19-му, і в подальших роках. Окрім того, сьогодні Володимир Гройсман прийняв відставку міністра аграрної політики Тараса Кутового. Заяву про звільнення той подав напередодні, тепер її ще має розглянути Верховна Рада. Нову кандидатуру міністра узгоджуватимуть на засіданні коаліції.